Яка б не була температура на вулиці, батареї червоні, вікна відкриваємо і рахунки отримуємо за те, що опалюється атмосфера. Чому так відбувається? Тому що теплокомуненерго зацікавлено в тому, щоб спалити якмога більше газу і виставити вам ямога вищий рахунок. Що пропонує уряд? Уряд пропонує прив'язати рахунок, який ви отримуєте, до температури зовнішнього повітря. І це повинна стати відповідальність теплокомуненерго. енерго, зменшувати обсяги споживання природнього газу, зменшувати температуру теплоносія і відповідним чином зменшувати рахунок за опалення вашої квартири, а не опалювати атмосферу за ваші гроші. І зараз ми працюємо в робочій групі, щоб прийняти відповідну постанову Кабінету міністрів України.